сподіваюсь, не дуже гучно, щоб у вас був, ну, вушкам вашим боляче не було, тому що, ну, розумієте, так, зараз у нас це переходить резервна трансляція, і щоб вам було комфортно, якщо що, відпишіть в чаті, все добре, по звуку не маємо проблем, матч буде стартувати просто зараз. Мапа Overpass, NATO Svincer проти колектива Outsiders. Let's go, дивитися не занадто гучно, Counter-Strike, пістолетний раунд, друзі, це плей-офф, це Катовіцу, це перша мапа Best of 3 змагання. Поїхали! Ну що? Ну, бачимо зразу стартовий закуп, де дійсно від команди NATO Svincer, це Dual Berets у Електроніка. Гучність гри зараз додам, друзі, щоб було все чітко чути, щоб було чути звуки фанатів. Трішечки плашечку перемістимо, і я бачу, все прекрасно, зараз ми все зробимо. Ось так, гарненько, все працює. Let's go, перший пістолетний, зараз команда Outsiders готує вже свій вихід під А-сайт. Як ми бачимо, вони потихенько збираються, під Б-сайт, вибачте, потихенько збираються біля монстру. Перфекто, буду зустрічати своїх опонентів, перша голова пішла, далі Електронік вмикається, але Фейм вбиває при цьому, фліт розмінюється, фліт мінус 2, але падає при цьому від НПЛа, ситуація 3 в 2. Ситуація 3 в 2, NATO Svincer вже на обороні сайту Б. Кікер, по ньому вже летять постріли, але він не може зрозуміти, звідки це. Летить Сімпл. 15% здоров'я, ставить вибухівку Джейм. Хвилина була до завершення раунду, але вдалося поставити аутсайдер. Сімпл падає, тим часом треба забирати зараз хоча б кікер. Та команда Наві, НПЛ, є мінус по кікерту, далі Джейм. Першого забирає, інфи по Ніплу, є інфа. І Ніпл бере пістолетку, друзі. Дуже важливий раунд. Це не в мене зараз проблема, якщо що. Це не в мене зараз проблема, це Наві, вони беруть пістолетний раунд. Неймовірно. Неймовірно, на 5 хелспоінтів грає цей раунд НПЛ. Я розумію, друзі, в мене теж не занадто гучно гра, але я думаю, що на трансляції це більш-менш приємніше. Ну як же зараз, подивіться, 6 хелспоінтів, він ставить голову з другої кулі. Як же це важливо. Дякую, друзі, дякую за підтримку всім, і ще раз привіт, ми вітаємо вас, резервна трансляція у нас, на жаль, повторююсь, клята терористична федерація сьогодні ще один дуже величезний обстріл зробила, так, і вночі, і вранці, і біосміття, яке не може нічого зробити, тільки продовжує кошмарити мирне населення нашої неньки, наших звичайних людей, які страждають постійно, наших військових, але це треба донатити, треба допомагати Збройним силам, волонтерити, робити все можливе, і пошвидше ця війна закінчиться, перемоги України, обов'язково. Дивимося другий раунд, друзі. Дивимося другий раунд, команда Outsiders закупилася, так, два дягли, два галіли і калаш, і вихід на лонг. До речі, при цьому Наві не контролюють лонг, Сімпл грає за зелений, перевіряючи лонг. Так, і є в нього М4А4. Саме з таким девайсом. Як ми бачимо, Outsiders грають повільний раунд, не поспішаючи. Знову це може бути вихід на базу Б. Обід. О, це буде дуже важливий мінус, якщо він йому вдасться знайти Фейма. Фейм далі не йде, Фейм боїться, розуміє, хто його може зустріти в коннекторі. Козак може йому дати по голові з МПшки. Полетів вже таймінговий запальна граната від НПЛа. МП9 буду зустрічати зараз. Ну і кікарт, розкидка під базу Б. 33 секунди. Треба вже виходити команді Outsiders. А ще один таймінговий. Це не молотовиться. Знову запальна вибухівка залітає. І команда Outsiders буде виходити на дуже пізніх таймінгах. Зараз Наві може зустрічати. НПЛ виходить, падає. При цьому перфекто збирає врожай. Пшеницю зараз. Ще один мінус. Юспап. Ситуація 2-2. Вона достатньо напружена. Наві не в більшості. Наві зараз мають можливість за рахунок М4А4 від Сімпла. Він прострілює фліта. При цьому фліта залишається 20 хелспоінтів, не дають поставити вибухівку Наві, Джейм прострілює, Сімпла не вдається його забрати, і все, це Джейм тайм від Джейма, це 2-0 для народжених примагати, Валерій Ваховський, девайс, ну то таке, добре, що він зміг майже забрати Джейма, це більш важливіше, 2-0 Наві, спокійно, базу Б зберігають під своїм контролем, ось так, то неважливо. Як же зараз потужно Наві зустріло. Подивіться, цей мікроепізод, де Перфекто робить мінус 3. Змогли там Фейм, де знайшов ще Електроніка, і при цьому важливий кіл від Валерія Ваховського. Не дає поставити вибухівку.
А так, Наві дуже сильно просідають по економіці. Зараз Фліт міг би підловити НПЛа, але прекрасно грає молодий хлопчина. Українського клубу. Ну, мені здається, якщо зараз Outsiders цей раунд вони віддають, скоріш за все, тому що там пістолети. І ми розуміємо, так, що з пістолетами дуже важко. Тим паче, Наві зараз мають МПшки. Дві МПшки можна підфармити, знову ж таки, ботиків. Вибачте. Ну, так і є. Ну, зараз головне не програти раунд. Економічно важливий цей раунд, тому що у Наві не вистачить грошей закупитися в наступному. Пішла атака, Джейм класно перевіряє біта під флешечку Фейма. Тут вже ніяке питання немає, да, Тімпол розмінюється по Джейму. У Джейма, до речі, 4 кіли. За останні ігри Джейм в старті дуже погано відіграє. Останні ігри Джейм демонструє не найкращу гру на старті. Так, мало кілів. Ось тут проти Наві він, напевно, хоче поділитися досвідом зі своїми молодими співтоваришами, так, по команді. Ну і команда Наві. Оборона готова. НПЛ грає праворуч при виході з монстру. Кікер не поспішає виходити. Кікер боїться. Так, друзі. Ото вже потужно. НПЛ забирає кікер. Та далі по фліту. Мінус є. Добре грає НПЛ. Вибачте. Але це дуже потужно було. Пістолети не можуть перестріляти. Кайрон. Смочок відкидує на зелений, буде зустрічати своїх опонентів при виході з КТ зараз. Чи перевірять Кайрена? Смок класний, забирає Сімпла, далі може бути вихід по електроніку. Ще й забирає електроніка 3 секунди, вибухівку встановлює команда Outsiders. Дві МП-9 в руках у Наві, а не можна такий раунд програвати. Молотовий полетів знову таки на Карзара, і буде вихід з банку. Кайрон при цьому перевіряє сміттєвий бак. Воу, мінус, і Наві програють ще один раунд, друзі. Це тільки, вибачте, перший раунд. Ну, герой раунду став Кайрон, дійсно, який непогано зустрів своїх опонентів. Оце так, друзі. Ну, оце дійсно зараз. Непогано грає Кайрон в цьому епізоді, просто, ну, збирає теж. Сімпл виходить, не зміг розмінятися, і далі електронік теж підставляється. Оп, а це вже проблеми не мої, друзі. Ніяк не можуть друзі поки що з ЄСЛ налаштувати, і проблемки з'являються, але все нормально. Але все нормально, не переживайте. Сімпла, хаєшка не дістає. 15 здоров'я залишається у Сімпла, при цьому 30 хелспоінтів у Фейма. Намагався він зараз підловити. Так, Фейма він і підловив, але в хедшоту не вдалося зробити. Наві грають з пістолетами, і ось проблема з економікою. В захисті треба набирати на оверпасі як можна більше раундів, і це, мені здається, народжені перемагати прекрасно розуміють. Вихід там з... Біт намагався відкритися з рукомийничків, при цьому є мінус від Валерія Ваховського, вибухівка випадає. На позиції, де можна посмалити. Біт, ще один мінус по Джейму. Непогано працює Валерій Ваховський, але при цьому спину не перевіряє. Його не забирає, там розмін від електроніка. І дуже важливий, Наві можуть зараз виграти форс з пістолетами. Все, що зробила команда Outsiders в минулому раунді, зараз можуть зробити народжені, перемагати. 5 в 2. Кікер та Фейм. Ми чуємо, чуємо звуки трибун. Наві, Наві, десь там сидять наші фанати. А десь там сидить в Катовіцьке ТРО наше, я сподіваюся. Ну, воно там є 100%. Ну і це калаші. Зібрані три калаші, друзі. І команда Наві бере собі важливий третій раунд. Беруть третій раунд потужно. Ніяких проблем взагалі. Дуже класно зіграно Наві, впевнено. Виходять вперед. Але ж тут треба зрозуміти той фактор, так, що команда Outsiders вибухівку не поставила в важливому раунді. Фулбає, так? І зараз Наві будуть залишатися з приємними девайсами, з економікою. Ну подивіться, як тут біт розбирається зі своїми опонентами. Дуже круто. Дуже якісно грає Валерій Ваховський. Найцікавіший факт, що у NPL і Perfecto залишається МП9.
Друзі, у нас 6,6 тисяч людей на трансляції. Кличте своїх знайомих, друзів, дідусів, бабусів на канал Мейнкаст. Треба дивитися разом такий феєричний матч. Це ж все-таки Катовіце, друзі. Це все-таки плей-офф стадія. І дуже потужні матчі у нас. Тому обов'язково долучайтесь, переглядайте. Зараз буст пішов, всім полтим часом не знаходить кікер, та який грав під смачком на болоті. Ну і далі. Раунд під номером 5. Достатньо цікавий, два калаші там присутні, у Outsiders є два пістолети, є Фамос. Ну і далі. Хвилина часу залишається. Біт грає вже на лонзі, перевіряє при цьому позиції, а хлопці колективу Outsiders знаходяться в собі відомому місці, в туалетах, вибачте. Зараз Кайрон буде разом з Феймом розпікувати. Фейм на банані. Фейм буде перевіряти гравця під карткою. Саме там знаходиться Біт. Біт не переграє Фейма, неприємно. Ну і ситуація 4 в 5. А один хелспойнт залишається у Фейма. Як же це було близько, дійсно, в цьому епізоді Біт міг перестрілювати Фейма. Але не пішло. Розкидка пішла. Залітає кар молотовий, електронік. Горить електронік, 18 хелспойнтів. Зараз головне не підставити ще більше. Сімпл грає при цьому з банку. Вихід пішов від команди Outsiders. Треба вже спину потихеньку підтискати. Де знаходяться люркери команди Наві? Молотовий ще один залітає в банк. 14 секунд. Команда Наві. Треба ретейкати сайт. А, Сімпл. Що, невже це буде сейф? Хаєшку прям очікує. Сімпл дуже червоні залишається. І так, скоріш за все, народжені перемагати відправляється на сейф девайсів. Другий раунд для колектива Outsiders. А це вже дійсно потужно. Це вже дійсно потужно, що Outsiders провели дуже крутий раунд. Так, ну у нас попереду дуже-дуже цікаві протистояння. Друзі, я вам раджу, якщо у вас є можливість, мені буде дуже приємно, розумію, чи можна користуватися цим. Скидую посиланнячка на телеграмчик в чат. Дякую вам, друзі, що долучаєтесь. Дякую за те, що дивитесь разом з нами цю прекрасну трансляцію. Думаю, мене після цього не звільнять, вибачте. Нагадаю ще раз, у Києві оголошено повітряну тривогу, резервна трансляція працює. Ну, але ж наші сили ППО відпрацюють на ура, ніяких проблем, я думаю, не буде. І взагалі ці картопляні брухольоти, вони нічого не зроблять. Це буде добре. Ну, а в нас пауза. Перша пауза від народжених. Перемагати будуть вони зараз спілкуватися. Треба вирішити, що зробити в цьому раунді, так? Що зробити так, щоб команда Outsiders не змогла виграти? Це, напевно, найрозумніша думка, яку зараз Блейдс каже. Каже, хлопці, так, займаємо закриті позиції. Біт чекає лонг, біт вбиває, біт знищує. Ну, а ми далі будемо розвалювати, так? Там далі Сімпл вімкнеться. Ну, поки що у Сімпла один кіл, як і одиничка вважається другою літрою його нікнейму. Електронік теж поки що не вмикається, але подивимося, можливо, цей раунд стане дуже цікавим у Віднаві. Що вони придумають? Знову дві МП9, у перфекту електроніка. NPL гратиме з калашом, біт з М4А4. У команди Outsiders закуп теж дуже потужний, велика купа гранат і 4 калаші з Фамосом присутні. І далі. Хвилина 30. Хвилина 30 часу. Дуже повільно. Так, по всій мапі грають розгалуджено Outsiders. Перфекто. Прострілюють його крізь смок. О, друзі, дякуємо за сапочку. Дір Фредо, дякуємо тобі, друже. Можете долучатися, друзі, це теж велика підтримка нашої трансляції. Це велика підтримка всього, що тільки є. Але, ну, звичайно, і не варто забувати про Збройні Сили України. А тим часом 55 секунд до завершення раунду. Дуже потужно грають команда Outsiders. Якщо так подивитися, так, воно знову грають під Б-сайдом. Ми бачили, що в минулих раундах у них не дуже виходило грати під Б. Ну, два раунди вони виграли під А, і зараз флешка на плану. Залітає NPL, грає справа. Ороч, NPL, гарно! Фулблайнді працює спокійно, забираючи опонента, який виходив з монстру. При цьому Фейм не перестрілює Валерія Ваховського. Той каже, до побачення, телебачення. Пупсику. Електронік грає, до речі, на болотах. Оп, мінус Пелекрон на воді, вибачте, NPL ставить голову ще по фліту, Джейм далі пікає, Джейм виходить, але от Сімпл закриває в цьому моменті. А Кайрон останній, ну буде сейвити калаш, Джейм тайм для у нас Кайрона. Ну і друзі, четвертий раунд Наві забирають.
Ну, але там потужно Наві розібралися в тому епізоді, так? Там не в стрибку вбив Джейма, там Сімпл просто стояв праворуч. І дуже круто зараз грає у нас команда Натус. Він це саме приймаючи своїх опонентів під Б-сайтом, це дуже важливо. Приймаючи опонентів під Б-сайтом, вони відіграють просто на феєричному, фантастичному рівні. Дякую, друзі, за підписку на телеграм-канал. Всім подякував, всіх по цьому. Так, звичайно, Петрович, ти чат читаєш, звичайно, читаю. Ой-ой-ой, у нас ще там сабочка залетіла, друзі, дякую вам всім. Ми, звичайно, все бачимо, все переглядаємо і, можливо, деякі повідомлення навіть і зачитуємо. Це звичайний такий ось епізодик. Що, команда Outsiders, коштів немає. Вибухівку поставити не вдалося в минулому раунді. Якщо Na'Vi зараз перемагають, вихід на шостий їм гарантований, як на мене. А в чому прикол Джейм Тайма, друзі? Прикол в тому, що він просто постійно сейвиться. Це постійний сейв. Сейв, сейв, сейв. Чому Джейм Тайм? Кайрон, зараз флешка полетіла, два гравці в фулблайнді, Натус Вінсер. Гарний вихід від Outsiders. Електронік закриває першу, при цьому треба давати вже запальну вибухівну гранату. Вона летить на дефолт. Вибухівку встановити не вдається команді Outsiders. Смок на дев'ятку, Хевен закрили. 3-4 ситуація. І дійсно може бути важко зараз народженим перемагати, якось цей раунд вибити для себе. Сем, друзі. Це сейф від команди Na'Vi. Це третій раунд для Outsiders. Дуже гарно вони грають в атаці. Так, Сімпл вже починає щось колоти, починає щось пояснювати. Ну, правильно робить Костелєв. Сашко розуміє, що окрім нього, ну, ніхто не зможе нормально підняти зараз дух команди. Треба, звичайно, зараз більше спілкуватися. Розумію, друзі, так, бачу повідомлення, розумію, треба працювати просто. От ми зараз і працюємо разом з вами, поки повітряна тривога. Головне, щоб хлопці теж були в укритті, щоб берегли себе і ніяких проблем не було. Що, гарний раунд. Якщо взяти до уваги той раунд, який команда Outsiders проводила, зараз просто за Б-сайтом прекрасно вони виходять на Б-сайт. Крізь монстр, крізь шорт, вилетіли, подивіться. Ну, флешка прекрасна там. Згоден, по фактах. По фактах, що команда грає за свою рідну сторону. Outsiders, да. Так, згоден. Згоден, дякуємо ще за одну сабочку Далоні. Ну і дякуємо тобі, друже, за підтримку каналу Майнкаст. У нас 7,7 тисяч, друзі, з глядачів. Всім дякуємо, що доєдналися до нас. Сімпл, оп, застряг, стріляй! Ну ні, ну Костелєв зараз не міг зрозуміти, що відбувається. Кікрита забирає першого, при цьому коннекторі вже грає фліт. Сімпл може спробувати забрати ще одного. Не можна відкриватися. Біт, куди біт? Ставить голову по фліту! О май! Господи! І далі Сімпл починає агресувати проти Джейма. Але при цьому Джейму простріляти вже буде важко, тому що там смок залетів. Але як зараз? Біт просто в одну секунду з розвороту на 180 градусів. Кайрон, прекрасний мінус по електроніку. Команда Outsiders проходить лонг, а вибухівка при цьому то в Джейма. Подивіться, а Джейм то грає до сипір в коннекторі, і він ще навіть не піднявся. Він ще навіть не піднявся, друзі. Розумію, що голосно, все. Прибираю, щоб не було голосно. Трішечки звуку прибрав. Кайрон перестрілює його перфекто. Ілья працює на гарному рівні. І фейм останній. Вибухівки-то немає, Джеймто. В коннекторі відкинувся, на жаль, для команди Outsiders. І ще один раунд. Можливо, для Натус він це перфекто. В якому простому моменті не перестрілює? Ну, розумієте, це дуже погано б'є по економіці народжених перемагати. Чат настільки базований, що тут буде скоро фундамент заливати, дійсно згоден. Ну і Na'Vi, трішки вже посмішка з'являється у перфекту, чи то можливо просто він розмовляв, так? І у нас саб-хайп дійсно з'явився. Руслан Ротань, дякую тобі, друже! А чому Петровича завжди клич, коли повітряно? Тому що Петрович виїхав з окупованої території і знаходиться зараз на території Грузії і працює. Працює заради вас. Але дуже скоро, сподіваюся, він повернеться до студії. А там вже буде видно. Як візьмуть, так і візьмуть. Що ж, друзі, дев'ятий раунд дуже важливий для команди Na'Vi. А тому що, знову ж таки, економіка нестабільно виглядає. Виглядає не дуже приємно, тому що, ну, програний один раунд дуже сильно б'є. Оу, Сімпл! Добрий день,
каже Феймо. Непоганий кіл просто вантапчиком. Ой, ну ще один, ну зупинись, Костелів. Ну це добре, це пістолети від Outsiders. Але настільки це гарно виглядає. Якщо взяти до уваги, як же він ставить ці... голови. Теро Грузі, так, друзі. Так, друзі, звідки ви їх? З Херсонської області. Що, фліт і кікарт останні залишається. Ну і команда Outsiders програє ще один раунд. Так, так, ми вже з... Коли я працював, друзі, з іншими коментаторами, так, ми постійно обговорювали саме те, що робить... Як сидить, точніше, Кайрон. У Кайрону так, така ось виходить позиція присидіння, що до 25 років в нього просто спина, ну, скаже, до побачення, вона вийде з його скелету і... Ну, скелет просто покине тіло. Бо там, ну, там просто ти не зможеш 5 років так просидіти, то ж нереально. Ой-ой, пішли там спам моїх смайликів, як же то потужно. Ну, останній кікер, друзі, непоганий раунд, навіть провели, все завдяки Костельову, який прийняв двох опонентів з пістолетом біля фонтанчику при виході з дитячого майданчику. Дуже цікаве повідомлення, ну і ще раз демонструють нам мінус 2 від Кайрону. А ні, друже, не коментую, але рекламу там можеш побачити. Ромстер, твоє повідомлення, там голос мій є. Що, 10-й раунд, Наві. Наві економіку трішки підзберегли. Навіть якщо один раз зможуть оступитися, то нічого страшного. Команда Outsiders не матиме великої переваги, Наві зможуть закупитись. Так, буде в них економіки вистачати. А ось у колективу Outsiders, як ми бачимо, проблеми залишаються. Кікер з діглом, фліт буде грати з P250, і, як ми бачимо, два калаші і снайперська гвинтівка є. Можливо, зараз команда Outsiders саме використає снайперську гвинтівку. Можливо, вона зможе зробити... ну, Джеймс зможе знайти декілька кілів, тому що це важливо. Дякуємо тобі, Кот-Кот, за сабочки. Друже, приєднуємося. Дякуємо тобі ще раз за те, що допомагаєш розвивати україномовний контент, популяризувати і допомагаєш сабочками. Вітючка 90, дякуємо тобі, друже, подякував. Ну і у нас команда Outsiders. Ну якщо взяти до уваги так, що Джейм знову атакує банан, але тут як же біт переймає, забирає тільки Джейма, і це теж важливо. Снайперська гвинтівка відправляється в таверну, Сімпл працює, забирає кікерта, і ситуація 4 в 3. Джейм все, Джейму в цьому раунді не буде, ми навіть Джейм тайму не побачимо від нього, сумно. Але при цьому, друзі, не забувайте цей погляд Вілата з нового банеру під плеєром. Прям кричить про нову появу мерча. Замовляє шапку за посиланням. Фейм тим часом світом розбирається Сімплом. Ставиться вибухівка, треба хаєшку. Ахує, хаєшка не долітає, то флешка вже залітає. Неприємно, 3 в 3. Команда Outsiders зайняла такі достатньо... О, Фейма просто... Знищили хаєшкою непогану скару, фліт перевіряє спину, 3 в 2, повинні розуміти, що Кайрон грає за зеленим, Кайрон забирає одного, Кайрон не забирає електроніку, при цьому є інформація по фліту, скоріш за все, що той грає в рукомийничках, в туалетах, фліт буде відкидати флешку чи ні, вони його контролять, по фліту дуже боляче, 37 хп, але фліт виграє часу дуже багато, команда Наві сідає дефьюзити, оу, перфекто, пор фавор, забирає фліта, друзі, і Наві беруть важливий фул раунд. Ось так. Оце вже... Оце вже потужно. Let's go, Na'Vi! Let's go, Na'Vi! Бачимо зараз, як працює все. Фанати радіють. Камери літають, все прекрасно. Як же це круто, друзі, от так дивитися на глядачів, так, які сидять. І ти ось дивишся на... глядачів в Польщі, розумієш, що ось буквально скоро, дай Господи, сили Збройним силам України і всім, хто боронить нашу країну, і ми теж будемо насолоджуватись такими турнірами. Тому що, ну, колись одна країна 404 зникне, і все буде добре. Окей, пістолети від Outsiders, повинен бути 8-й раунд для команди Na'Vi. Ну, поки що ніяких я відчутів до того. От тільки Джейм знаходить біта, і вже є інформація, це дуже швидкий вихід може бути під асайд, як ми бачимо.
Кікерт грає на фонтані, перевіряє спину, при цьому у Сімпл ЗВП грає на лонзі. Команді навіть треба вже потихеньку перетягуватись. Ми бачимо, залишається грати NPL на монтрі. Сімпл відкидає смок, Сімпл перевіряє кар. Гарно розпікав, до речі, Костеля, він вже дає інформацію, що це кар. А при цьому там залітає хаєшки, ще одну треба. Давайте там. Хаєшечку, гарно, най, забирають зараз, Фейм забирає Джейма, перфекто працює, Кайрон падає, Кікер теж падає, Сімпл не влучає, Сімпл, ну зберись, давай, там, ну трішки налаштування, можливо, там, підфікси трішечки, щоб було все круто, ну, але Наві пістолетом поки що не програють. Сімпл знову не влучає, оу, а тут уже, як то кажуть, луснула голова у фліта, Кікер продовжує грати, падає від Електроніка, 8-3, Наві на місці. А правда, що на цьому каналі сидять тільки базовні? Так, друзі, як і 8300 глядачів, які сидять на нашій трансляції, так і наша студія аналітики, наші коментатори, які, я сподіваюся, дуже скоро повернуться до нас. Повітряна тривога скінчиться. Друзі, дякую вам всім ще раз за величезну підтримку. Телеграм-канал в чаті. Подякував всім гарного перегляду. Що, Наві. 8-3, Outsiders, в принципі, атакують непогано. Три раунди є. Залишається ще ось цей фулбай буде дуже-дуже важливий для колектива з країни однієї. Ну, там є декілька казахів, тому не будемо повністю про всіх. Хоча, Кікерт зараз грає на шорті. Олексій, можливо, ще спробує цікавого придумати. Заряджаємо хайп трейн. Так, друзі, дякую. Ну і у нас перфектно прострілює зараз буст, але команда Outsiders поки що не робить підсадку. Бусту немає. Поки Outsiders грає теж повільно. Сімпл переглядає монстра. Вихід, подивіться. Не хоче робити фейм. Боїться. Тридцятка також шле, вітання, дякуємо тобі, друже. Так, ну що, буст готується все-таки, так, командою Outsiders. Вони, до речі, зараз можуть перевірити непогано. Монстр, пішла флешка, Сімпл відкидує зразу запалювальну вибухівку. Дуже швидку, там і простріл від Кайрона, фейм, вже є буст, чи перевірять буст команда. Ой, там вони натопили, Джейм при цьому ЗВП збирає НПЛ, фліт, паде біт від фліта. Але Сімпл забирає, розмінює снайпера колективу Outsiders. І невже це буде вихід на? Подивіться, там зараз вибухівка буде вже перетягуватись. А треба допомога, Наві. Один тільки опорник, Електронік, треба перевіряти лонг. Електронік, забрати фліта червоного. Елік, перевіри лонг. Елік помітив лонг, забирає першого, але другого не дається забрати. Фейм переграє зараз Денис Шаріпова. Ситуація 3 в 2, 8 секунд. На останньому даймінгі команда Outsider встигає зробити діло. Сімпл треба брати зараз снайперську гвинтівку. Перфектно працює, при цьому Кайрон грає за зеленим. Сімпл розуміє, бачить кабіну, але Кайрона ловити не вдається. 1-2 в клач, Костелів, треба брати. Три кулі в СЗ-шці. Розуміє, де перший, де другий, але Кайрон обходить спину і Наві програють. Четвертий раунд, друзі. Ой-ой-ой-ой-ой. SK Wolf UA, дякую, друже, дякуємо, 35-ка з вами, дякуємо нашим захисникам ще раз, кожен, хто захищає нашу країну, дякуємо вам кожному, хто знаходиться на трансляції, багато людей люблять подивитися матчі, ми дякуємо вам кожному, чат, напишіть, дякую, прапорець України в чатик і підтримуйте наших воїнів хоча б так, і потім зайдіть, натисніть там банер під трансляцію Донателло і задонатьте на допомогу Збройним силам України, дякуємо кожному. 8-4, перша половина підходить до завершення потихеньку. Пауза від Наві. Дастан теж там починає розповідати вже, що ж робити колективу Outsiders. Що робити колективу Outsiders, щоб не було так там ніяких прогавів, щоб Наві не вийшло на далеку відстань. Ми розуміємо це, і Дастан це теж розуміє. У Наві проблеми з економікою теж є і достатньо непогані. Але якщо подивитися з боку, так, на це все зі сторони, Наві зараз треба перемагати. Конче необхідно виходити на 9-й для себе, зруйнувати економіку колективу Outsiders. І можна спробувати забрати 10-4 навіть якісь. Але це все буде залежати від того, як команда Outsiders проведе даний раунд. Ой-ой-ой. О, там уже пішли. Фу, сію.
Ну, фанати вже починають так давати свої плюси і мінуси, так, підтримувати одну команду, не підтримувати іншу. Зараз на позиції дивайся, грає Біт. Біт може спробувати забрати Фейма. Флешка пішла. Біт, поміти, мені здається, Фейма. Каже, ну що ти, солоденький? А як справи? Ей, ви друзі, як ваші справи? Фейм тим часом падає. Джейм переглядає Біта, забирає у відповідь. Непоганий має АІМ Джейм. А і кікер вже виходить з монстру. При цьому таймингових молотовів немає від команди Наві, але летить молотовий вже на воду. І при цьому команда Наві закрито грає в цьому епізоді. Дякуємо ще за сабочки, друзі. Кікер вихід з монстру, при цьому залітає ще й флешка, дуже непогана, глибока. Електронік обходить спину своїх опонентів. Обходять спину команду Outsiders. 4 в 4 ситуація. Все буде залежати від електроніка, який, ну, не можна, щоб він спалився раніше часу. Він забирає Кайрона, при цьому NPL забирає Кікерта. Ситуація 2 в 4, але знову Асайд повністю вільний. Подивіться, 20 секунд залишається і встигає команда Outsiders поставити вибухівку. Фліт знову буде грати за зеленим, а команда Наві іде через коннектор і буде виходити далі на банан, і буде виходити на Асайд. 4 в 2. Це не можна програвати ніякому разі. Джейм за зеленим. Для Джейма це дуже крута позиція. Ми знаємо, як, ну, цей хлопчина, цей гравець вміє відігравати. Заходить першого, мінус по NPL-у. Далі треба допомагати. Фліт буде допомагати своєму тімейту. Джейм знайде голову чи ні. Там прострілюють. Дефолт. Сімпл забирає Фліта. 1-3. Перший пішов Джейм. Другого не забирає. Костелів бере цей раунд. Є дефьюз кити у Електроніка. Нарешті, знаєте, що я помітив від команди Наві, друзі? Це льотчики України передають вітання. Дякуємо тобі, друже. Ми тобі теж передаємо величезні вітання. Чат до нас доєдналися. Люди такі ось дуже поважні. Дякуємо тобі, пане, за захист. А Наві тим часом беруть 9-й раунд. А єдине, що мені тут сподобалось, це те, що у команди НАТО Свінцер з'явилися Diffuse Kit. Розумієте, дифуза з'явилися. Оце добре. Ну, хоча б щось приємне у команди Наві. А в цьому раунді ми помітили. Ну і непогану стрільбу від Костелю. Гарна взагалі гра, оборона поки що на гарному рівні на цьому оверпасі. Ну, але ж зараз подивимося. Команда Outsiders. 14-й раунд. Проблем з економікою, в принципі, там лосбонус їм дозволяє ще й закупитися. Не будемо забувати про нього. Джейма снайперська гвинтівка знову з'явилася. Там є P250 у кікер, то 9-4 треба брати 10-й, як мінімум Наві, а там далі можна вийти на 11-й. NPL, він грає з МП9, але при цьому там із Фамусом, так? У NPL взагалі девайси були не найкращі, але хлопчина 10-6 грає просто. Настільки потужний цей молодий чолов'яга. Привіт від 29-ї МПшки. Дякуємо тобі, друже. Дякуємо. Чий пік? Це пік команди Outsiders, друзі. Пік команди Outsiders. І далі у нас буде вже пік команди Наві. Джим грає на Лонзі. Обережно грає команда Наві. Теж не підставляється, як ми бачимо. І зараз, взагалі, між собою, якщо подивитися, команди дуже закрито грають. Що на сайтах, що взагалі при атаці. 40 секунд. Це буде вихід на Асайд. Біт грає, чекаючи при цьому банан. Його буде важко перевірити. Якщо ще флешка залетить непогана від тімейта Біта, то можна щось цікаво зробити. Валерій Ваховський буде приймати. Оу, Фейм! Мінус по Біту. Непогано відкриває він зараз банан. При цьому розкидка вже пішла. Смоки залітають на бан. Смоки залітають на дефолт. Сімпл грає за каром. Сімпл перший пішов. Мінус по Кайрону. Далі відкривається електронік. Паде, не встигає нікого забрати. Ситуація 4 в 2. Наві будуть віддавати цей раунд. Скоріш за все це буде сейв. Так, ну NPL вже не встигне нічого зробити. Перфекто теж, і ти втрачати економіку, така собі ідея. І в Наві закупитися нормально не вийде, друзі. Невже це буде вихід на 9-6? А що, будуть Наві тиснути руки після цієї гри? Я думаю, що, напевно, скоріш за все так. 24-та ОМБР на місці. Дякуємо тобі, друже. Привіт, привіт всім. Чесно кажучи, я думаю, що так, скоріш за все. Це як було, друзі, з Русланом Малиновським, так, коли він там теж потиснув. Ну, типу, це просто, скоріш за все, як неповага спортивна. Хоча, Бог його знає, ну, але це буде. Привіт від прикордонників, привіт, друж, дякуємо за оборону наших кордонів. 9-5, команда Outsiders. Команда Outsiders бере раунд, вибухівка вибухає. Друже, ну ми намагаємося збалансувати, але розуміємо, що звук з арени не дуже гучний, і я роблю все можливе, аби не сильно там якось був розбаланс.
Ну і, друзі, важливий раунд. Давайте подивимося на те, як команда Outside сього проведе. Навіть це останній раунд першої половини. Два Famous MP9, при цьому ще є у нас M4A4. Друзі, не забувайте підпалити цікавість до гри разом з GGBet. Промокодик MC 200% бонусу до першого депозиту. Клікайте на банк під трансляцію. Бачимо обличчя фанатів. Як же близький був до того Simple, вибачте, перфекти, щоб забрати фліта. Але реалізувати не вдається. Біт разом з Сімплом буде відгравати в коннекторі, при цьому Outsider знову грають повільно. І навже команда Outsiders піде зараз грати під B-клас, під B-сайт. NPL, кікерта, зустріча, NPL важливе, знову робить з калаша, просто з МПшки перестрілює калаш. Ой, то це моменталка, вона не контриться, Кайрон вилітає, забирає NPL, при цьому команда Na'Vi погано зустрічає Кайрон, мінус 3 за секунду робить. Народжені перемагати в дуже складному становищі, тому що біт тільки забирає Кайрона, при цьому падає від фейма. Чесно кажучи, дуже непоганий спрей від Кайрона, дуже непогано грає зараз команда Outsider. Перевірка від Сімпла, Сімпл першого забрав, фейма, Сімпл, один в один, проти фліта, чи є інформація, скоріше за все, є інформація, що це шорт, Сімпл, мені здається, повинен розуміти, буде відкидувати смок, далі просто немає, ой-ой-ой, як же зараз близький був костелі, до того в нього немає дефюз кітів. Він не розуміє, він розуміє, що це монстр. Сімпл, часу небагато, Сімпл не влучає, як же він був близький в цьому епізоді! Ой-ой-ой-ой-ой, друзі, перша половина закінчується, команда Na'Vi перемагає першу половину з рахунком 9-6, але дуже близькі були до того, щоб зробити і 10-11. Не забувайте, що війна в Україні продовжується, не забувайте, що Мейнка спільно з Донателло продовжує збір коштів, вже зібрали більше 2 мільйонів гривень на потреби Збройних сил України, щоб кляте сміття пошвидше утилізувати. Клікайте і ви на банк під трансляцію, приєднуйтесь, все буде Україна невеличка. Пауза, друзі, і повернемося на другу половину мапи Overpass. ЄМ Катовіць, плей-офф, перший матч ігрового дня в Na'Vi проти Outsiders. Дочекаємось.
Ну що, друзі, після паузи невеличкої між половинами ми повертаємося до перегляду другої половини мапи Overpass. Наві проти колективу Outsiders. З вами студія Мейнкаст, Петрович у мікрофона. Let's go, дивитися, друзі. Другу половину Денатос Віцер будуть грати вже за сторону атаки. Outsiders будуть грати в обороні. Це що, виходить контрнаступу? Але поки що не вдали від Валерія Ваховського. Джеймс забирає разом з Кайроном своїх опонентів. Електронік микається, можливо забирає ще й Кайрона. Ні. Кайрон програє, і Сімпл останній залишається у Doom 3, і команда Na'Vi вже, скоріше за все, нічого не зробить. Тут так, це що, тріплкіл від Кайрона, там і оператор вже руку підняв, і оператор такий думає, що відбувається? Що відбувається, Na'Vi? Що ви робите? Що це зараз таке? Але нічого страшного. Ну, не вдався раунд зі старту в коннекторі, не дуже добре. Ну, подивіться, як Фейм тут біта зустрів. Далі там Кайрон непогано разом з Джеймом почали просто хлопці зустрічати одне одного. І команда Outsiders вийшла сильніше цього епізоду. Добрий вечір, шановні, доброго вечора, чат. Доброго вечора, шановні глядачі. 8100 чоловік. 200 вже чоловік у нас на трансляції. Дякуємо, що підтримуєте україномовні трансляції. Підтримуйте і спостерігайте, репостіть, відмічайте нас, мене, соцмережі мої, без різниці. І пан Андрій, гостік доєднався. Привіт, пан Андрію. Як ваші справи? Все добре, працюємо, дивимося, класний Counter-Strike. Не забувайте, друзі, що у Києві оголошена повітряна тривога, резервна трансляція працює, і як тільки... Оці міги там різні, брьохольоти почнуть сідати, як тільки вони вже повибухають. Наші коментатори, аналітики повернуться до студії і будуть працювати для вас. Так, Джейм збирає інформацію, Сімпл намагається прострелити, близько був до того, щоб прострелити Джейма, але не вдається. Квізер, дякуємо тобі за підписочку, Сімпл. Зараз Джейма знаходить, є кіл по Джейму, непогано, ентрі-кіл для команди народжених перемагати. Так, це форс без вибухівки, але... Ой, фліт, не очікував Сімпл під тиску такого вже з конектору, друзі. Взагалі не очікував. І команда Na'Vi готує вихід на сайт, але це з пістолетами. Це з пістолетами, це буде важко зробити. Кайрон... Кайрон першого приймає, другого приймає разом з Феймом. Na'Vi падає, 9-8, команда народжених перемагати раунд. Програє. Але при цьому є гроші, щоб закупитися. Але ми розуміємо, що в атаці треба теж взяти декілька раундів. І от пістолетка, це було б дуже важливо. А брати пістолетку, так, там брати собі форс, виграти фулбай в атаці. І це вже була величезна перевага для команди Na'Vi. Але, на жаль, для них команда Outsiders забирає раунд і зразу паузу. Тепер пауза від Outsiders. Дастан все-таки бере паузу. Дастан хоче поспілкуватися зі своїми підопічними. І, ну, треба зараз цей подумати. Два підряд і перша карта за Na'Vi. Згоден повністю. Згоден повністю, що якщо два підряд Na'Vi дійсно заберуть для себе чималесеньку кількість раундів. Що, поїхало, друзі, 9-8 у нас, дуже близько вже Outsiders знаходяться до того, щоб зрівняти рахунок з Na'Vi, вийти на паритету, але чи вдасться їм? Так, дуже швидкий вихід на дитячий майданчик, при цьому Outsiders займають кульки, Джейм разом зі своїм тіммейтом. Na'Vi грають повільно, Na'Vi грають закрито, оператор не заважає Сімплу, будь ласка, щоб не було ніяких відблисків в моніторі, і так не все гарно йде. Але в Сімпла в цій грі 16-9 дуже непогано, він там так настріляв, в принципі. Оп, оп, Валерій Ваховський ось так присів, гопочка станцював, Джейм помер в цій епізоді. А куди посунути? Ну, плашечку ми то можемо посунути. Давайте так сюди зробимо трішки, щоб бачити кожному, друзі. NPL забирає Кайрона. До побачення. В цьому теж епізоді класно грає
гравець Наві. Як ж зрозуміло, що Наві були готові до такого старту, мені здається, так? Ще ця пауза, Блейд трішки пояснив народженим, що робити. Блейд пояснив, що треба грати більш повільніше, треба не поспішати. Який же aim with perfecto? Perfecto зараз вмикається, і це не вже game time, серйозно, Наві змогли ось так чудесенько, безрозмінно, мінус 3 видати. Костелєв, не знаю, помітив його фліт чи ні. Сімпл, ну його обов'язково буде розпікувати фліт. Ой, Сімпл, перша куля, перша в лоба, як і його... Добре, Джейм останній. Ну і, друзі, це 10-8. Наві беруть важливий раунд, економіка не найкращому стані від колективу Outsiders, але закупитися вони то зможуть. Я думаю, що в наступному раунді щось цікавого ми побачимо. Сімпл, ще одна голова. Прекрасна гра від Костелєва в цьому епізоді. Раунд, можна сказати, ну, імені його майже там, так? Він підловив вже гравців на вибивання, класно зіграли в біт, прийнявши мідл, класно зіграв NPL, при цьому знищивши опонента в коннекторі. Ну і на цьому раунді не закінчився. Що там по закупу? Емки? АВП є у Джейма, фліт буде грати з Фейв-7. 8 буде грати з Фейв-7. Ну, Саня ввімкнувся, друзі. 18-9 у Сімпла. Звичайно, такий Сімпл не просто так сидить у команді народжених перемагати. Це є потужний гравець. Джейм грає при цьому на лонзі, снайперську гвинтівку є. Сімпл вирішує грати без АВП в атаці. Краще, звичайно, зберегти калаш економіки. Трішки підзаробити. І вже потім буде зіграти якийсь цікавенький раунд. Перфекто. Буду вмикатися. Оп, перша голова полетіла. Ілія, прекрасно, відійти б, тепер ще відходить. Просто встигає все зробити гарно. Фейму забрали. І тепер треба придумати тільки, як виходити в атаку. Наві дуже потужно відіграють. Наві, ну, зараз починають, знаєте, демонструвати ось таку навалу. Ну, дійсно, контрнаступ такий робити, потужний. І команда Outsider стакається в трьох під базою Б. І це дійсно може бути проблемою. Але от пан... Електронік вже перевіряє туалети, хотів я сказати, Джейм, але не пан. Джейм грає за зеленим, перевіряючи при цьому банан, дивлячись на туалети, і команда Outsider, 40 секунд часу. Дякуємо ще за підписку, кот-кот. Таку неприємну, але при цьому неприємну гру, так? Для команди Outsiders неприємно. Наві грають повільно, таймінг. Як залишиться 20 секунд, будуть всі писати в чат. Рано, рано, не виходимо. Ще почекайте трішки. Зараз кікер буде приймати Сімпла, Костелєв, чи хто там зможе подивити. А як же зараз кікер помічає тут Сімпла? Як же це неприємно? 10 секунд, Джейм падає, електронік вже вилітає на сайт. А треба вибухівку поставити, де вибухівка? А не встигає перфекту, друзі! А перфекту не встигає. І це стиль Наві, друзі. Програти раунд, при цьому мати величезну перевагу. Good job, Наві, good job. Ще один раунд, мені здається, зараз Блейд буде брати паузу. Або, ну я не знаю. Як же знову не вистачило часу, це дійсно. Тільки я сказав про слово рано, друзі. Це дійсно рано. Це дійсно рано. Ну подивіться, Electronic, що він робить? Перфекто при цьому грає в коннектор. Ну не слідкує за часом зараз Наві. І NPL тут класно прийняв своїх опонентів. І дуже близький рано, раунд, вибачте, рано вже кажу. Дуже близький раунд, але, на жаль, Наві його програють. 10-9, тим часом снайперська гвинтівка є у Сімпла. Джейм грає з пістолетом, з Фейв-7. Поспішили дуже, так, згоден. Накаркав, так? Ну що, 4 калачі, снайперська гвинтівка, як я і сказав, Наві будуть зараз грати, що знову повільно, Фейм перевіряє зараз коннектор, NPL перестрілює, то вже є неприємно, але при цьому Фейм, подивіться, не відстрибує, але його просто в потилицю біт Валерій Ваховський затискає, є мінус на розміні, ну і далі 4 в 4, Фейм при цьому, нагадаю, грає з пістолетами, для команди Наві це повинно бути перевагою, а Електронік проходить лон, вже пройшовши високу клумбу. Ну, зараз повинен зрозуміти, що Кайрон буде грати десь праворуч від Кара. Джейм тут намагається прочекати лонг. Але поки що найцікавіше, снайперська гвинтівка не спалилась. І стакають базу А. Стакають базу А команда Outsiders. Друзі. Друзі, як ви думаєте все-таки, хто зможе дотиснути, хто зможе перемогти? Чи переможуть навіть на першій мапі команда Outsiders, так, на оверпасі?
Чи ми побачимо тут 1-0 для за ОСами і далі. І далі Інферно. Навіть 2-0. Чому в тобі в Джейм Фейм і навпаки? У мене Джейм і Фейм не навпаки. Електронік, вихід, але при цьому помирає він. Кайрон приймає першу, падає Сімпл, жахливий раунд від народжених перемагати, якщо зараз тільки Валерій Ваховський клатч якось не зможе реалізувати. Ні, Джеймс ставить крапку по голові біта, і це, друзі, 10-10. На паритет вийшла команда. Аутсайдерс. Ну і навіть дуже-дуже повільно так. Гарно набрали перевагу на старті, але зараз все йде шкереберть. Наві. Дякуємо ще за 10 подарованих сабочок, друже, дякуємо тобі. Флеш-віделька дійсно була дуже така собі, не дуже навіть. У нас 9,3 тисячі, друзі. Дякуємо вам всім, що заходитесь разом з нами, що переглядаєте цю трансляцію. Нагадаю, у Києві оголошено повітряну тривогу і по всій Україні. Знаходьтеся в укритті, будь ласка. Ну і скоро до вас повернеться студія аналітики, яку наші коментатори повернуться, і ви зможете разом з ними переглядати такі прекрасні матчі. Я сподіваюся, як тільки почнеться відбій. Що, 21-й. Наві грає з пістолетами і плюс один калаш від Сімпла. Ну, як ми бачимо, дуже... Так, Наві знову грають повільно на оверпасі. Знову вони починають, не поспішаючи, десь знайти ентрі. Потім від цього ентрі відігравати. Але, як ми бачимо, цього не виходить. Вони просто вилітають потім на сайт і... Команда Наві нічого не може зробити. Стак іде від команди Outsiders, і Наві просто гинуть. Ну і зараз те ж саме відбувається, поки що чекають, там смоки розкинули, порозкидали чималенько гранат, там і смоки залетіли, і флешка. Але при цьому Outsiders, подивіться, починають затискати у відповідь. Сімпл вже проходить шорт, тим часом кікерт, ну треба забрати за токсиком кікерт, то Сімпл не забирає, тільки зараз знищує, але там Фейм і Фліт вже в спині, команда Outsiders ще один раунд забере для себе, біт останній, здігла не летить, нічого не може зробити, це просто до побачення, телебачення. Ось так потужно, дійсно дуже-дуже довго стояли. І за це покарали Наві. Зараз Електронік вже починає спілкуватися перфектно, що краще зробити, і як це все зробити. Так, друзі, буквально декілька секунд. Вибачте, зараз декілька секунд. Так, алло, алло, пане Андрію. Так, зараз, друзі, до нас приєднається пан Андрій. Йокіо буде разом з нами дивитися. З вами цю гру, і нас вже не буде, нас буде не я один, а буде декілька. Флешка прилетіла. Так, друзі, ото була флешка, дійсно. То була флешка. Юкіо зараз прийде до нас, візьме він зараз трубочку, і все буде добре. Пан Андрій Садовий. Так, друзі, флешка вже повинна була зникнути, ні? Флешки немає, по ідеї. Флешка зникла, а ось Юкіо залетів. 10-11 рахунок, 22-й раунд. Наві проти Outsiders, всім доброго вечора. Так, привіт всім, привіт, пане Андрію, як твої справи? Що там ти очікуєш від боротьби Na'Vi Outsiders? Хотілося б по-хорошому очікувати 2-0 на користь Na'Vi, але, звісно, можливо, не ну до такої солодкої прям буде перемога даного колективу, враховуючи, що все ж таки Overpass – це мапа команди Outsiders, і вони доволі приємно для себе її грають, і у Na'Vi зараз за атаку, в принципі, все одно виходить, як то кажуть, непогано. Дивлюся за ними декілька цих останніх раундів. Основною проблемою зараз там все ж таки являється, як на мене, це Кайрон. 22 на 14 це просто молоде дарування, яке там розвалює доволі непогано, тому що бачимо, що у всіх інших гравців доволі все йде не так гарно. Джейн, до речі, снайперською мітівкою в діфенсі поки що не так влучно стріляє, як би йому хотілося, і навіть цим користуються. Так, Фейм зараз буде в курилочці помирати, біт забирає Фейма дуже швидко, і
Команда Наві має вже Ендрі і має вже перевагу, але при цьому 30 секунд. Зараз Наві знову достається до того часу, чи буде рано виходити, вони на 15 секунді не встигнуть перетягнути вибухівку. Вибухівка 7+, сподіваюсь, Костелів переглядає за таймером. Фліт закриває першу, при цьому є інфа, скоріш за все, по другому. Ні, Електронік працює по фліту, далі треба забирати ще й гравця на Токсики. Це кікер, але Сімпл біжить на сайт і знову 13 секунд. Подивись, як настільки повільно грають Наві. Наві намагається розтягнути просто свого супарника. Дивись, це працює. Двіка залишилася під Б-плантом. Там, в принципі, є також двіка команди Наві. Намагається з плітом залетіти. І тут швидка перетяжка. Сімпл вже виходить. Фліт намагається пікати в таймер. І як же класно, перфекто, падає Електронік. Так, підожди, ти нам спойлериш. Стій, ти нам спойлериш. Чи поспішаєш, чи спойлериш? Ну, я не знаю, що розуміти. Тут, але я тобі кажу, так, 10 секунд, вони ще бомби не поставили. Ні, це в нас вже поставлена бомба, в нас все добре, пане Андрію, треба зараз дати. Буквально, друзі, зловіть флешку на декілька секунд, забудьте все, що ви бачили. Пане Андрію, сподіваюся, так буде видно, все буде добре, так? Видно все? Прекрасно, прекрасно. Все, ну хоча б так, тому що по-іншому поки ще не можу зробити. Щось дуже рано бомба вже вибухає, але нічого. Друзі, бувають такі технічні проблемки, то взагалі, от подивіться, до речі, на Кодек Арен. Ну подивіться на це. Ну це ж гарно. Ну як же це гарно виглядає? 10 тисяч і 3 глядачі. Всім привіт, друзі, це плей-офф в Катовіце. А Наві проти Outsiders, перший матч сьогоднішнього ігрового дня. Всім привіт. Так, сподіваюся, більше не буду спойлерити. І знову ж таки, всім привіт з матчем першим відкриваючим плей-офф сьогоднішнього дня, бо тому що Кацвіце ми дивилися доволі довго. Цілий тиждень ми споглядали за тим, як команди були доволі жорстокі боротьбі. Крім одного, напевно, випадку, де я дивився, як грали у нас герої, які проти Віталіті, там взагалі була дуже така цікава мемна гра. В принципі, ми сьогодні якраз коментували. Ну, що стосується даного протистояння, то паритет навіть Outsiders зараз зрівняли рахунок і потрібно ще разок навіть дотиснути, вибити останню економіку суперника і таким чином вже зробити свій прохід, можливо, навіть на 2 до ряду. І Outsiders це буде вже, мені здається, критично. Так, друзі, 10 300 глядачів було, там було запитання, де вибухівка, друзі, ви флешку піймали, на жаль, вибухівка просто взірвалася, все нормально. Наві перемогли раунд, Наві зараз залишається з плюс економікою, трішечки зараз прикручу так, щоб не було дуже гучно, ну і команда... Наві готує вихід до Б-сайту. Невже це буде дійсно знову атака під монстр? Класна флешка залітає, але при цьому флешка у відповідь по Джейму. Ще один смок летить. Електроніка не читають. Ну, Outsiders знову грають закрито. І, знаєте, команда країни 404 намагається грати більш стакаючи один сайт, так? Не грають вони розгалучено, там, 2 на А, 2 на Б, один там грає в коні. Ні, Outsiders грають 1 А, 4 Б, або навпаки. Ну, намагаються вгадувати, насправді, відграється Наві. Наві, бачимо, знову повертаються під аплен, 35 секунда, той самий раунд, який ми бачили буквально от нещодавненько, але тут опиняється вже снайпер. Снайпер на траці. Джейм забирав по собі позицію, дуже-дуже вигідно для нього, при тому флешки Наві закінчуються, тільки залишається така штука, і Джейм вже пікає, ловить біта. Займає 90, накидує цим пілом ще одну флешечку, спроба вийти, і тут знову Джейм з кікертом просто душить по одному команду Наві. Електронік єдиний, хто хоч якось розмінявся, повинен підбігти, можливо, Сімпл, в нього снайперська гвинтівка, часу 9 секунд залишається, потрібно ставити бомбу, Електронік де до кінця буває, флітала Джейм, де є розмін та Сімпл, одноодинці вже просто залишається проти більшості гравців, але від нього тікають, це просто вже цирки на праці, Сімпл дає ноускоп, але раунд програно. Ой, як же це дійсно неприємно, але Електронік Денис Шаріпов зіграв просто ідеально. Привіт. О, це всім відома. Татуха з мапи якраз оверпас, де горів, у нас гравець і давав мінуса. Так, це дійсно, це було круто. Він тоді встиг задефюзити вибухівку і згоріти. Це неймовірно. Так, ну тут подивіться, ну а цей епізод, Електронік просто приймає своїх опонентів. Олаф дійсно, друзі, Олаф Мейстер, Джейм тут теж приймав своїх опонентів. І Сімплом вони просто грали до кінця. Ну, Джейм виграв час, він зробив все, що було потрібно команді Outsiders. Ну, знову ж таки, команда, так, Наві дуже рано виходить, як ми побачили. Давайте зараз 24-й раунд, 11-12, що? Наві мають снайперську гвинтівку, мають три калаші і галіл, вихід на Б-сайт буде плануватися, Електронік буде розкидувати молотов, разом з Сімплом відкривати перфекту на шорті. Ну, але там укріплення насправді на Б-сайті, вони про це не знають, спробують протиснути, у них не так багато економіки, вони йдуть вперед, мінімум граната, але є девайс, перфектно, забирає двох, Кайрон тільки на розміні, фліт вмикається, НПЛ також, мінус по Кайрону, 3-2, атака у нас у більшості, вихід під план, тут фліт, вибиває бомкері, одразу ж розміст від Сімпла, та 1-2, залишається Фейм цьому напруженому клачі, хвилина ще попереду, можна ставити полу, при тому фліт уже показав, що не тут, і тут просто вдвох навіть відіграли.
прекрасний момент. А це було потужно, пане Андрію. Це дійсно спідран пішов від команди Na'Vi. Дуже швидко вони залетіли на базу Б. Ніяких проблем, просто залітає перфекто. Дизреспект, до побачення. Будь ласка, тут головне почути арену, яка вже починає фукати і свистіти. Все нормально. Ну, а це, як то кажуть, хлопці цьому вже заборонили, я думаю, вхід на завтра. Так, ну що, у нас Na'Vi дійсно бур... Ото знаєш, якщо б Na'Vi програли цей раунд за рахунок того, щоб не вдалося забрати вибухівку, NPL-а просто б, я думаю, знищили б, тому що він застрибнув, заліз на бокс, він намагався зіграти агресивно, і за це б його і покарав Кайрон. І тут зараз пістолети і ФАМАС. Кайрону дають 23 кіли, у Кайрон дуже потужно грає цей молодий чолов'яга, NPL грає не менш яскраво. Ну, не менше скраво насправді, ви знаєте, от те, що казала Na'Vi, програвши перший, ну, не зайнявши, як то кажуть, гарного рахунку на першому турнірі цього року, що ми попрацюємо над помилками, ми, як то кажуть, розклікуємося. І, в принципі, я хочу сказати, що після того турніру NPL краще залетів вже Na'Vi. Тобто, я вважаю, робота над помилками була дійсно зроблена, причому зроблена дуже велика завдяки, знову ж таки, Блейду. Ну, і я, в принципі, бачу, що можна насправді ще краще. Ще краще, поки що NPL не виходить, але, в принципі, на даному рівні вже виглядає набагато краще, ніж це було місяць назад. Угу. Так, і зараз Na'Vi набирають потихеньку все-таки ходу. Я думаю, що, можливо, цей турнір не буде найуспішніший для NATO Swings, але він вже є непоганий. Це плей-офф, це зараз можна виграти аутсайдерс, хоча давайте не будемо поспішати. Perfecto помиляється і помирає. Пістолети від аутсайдерс працьовує поки що від флита. Ой-ой-ой, а там спину буде зараз люрк через кон, якщо вони його не зупинять. Це велика проблема, Na'Vi немає багато гранат, в принципі, одна флешка, друга флешка, є смоук. Вже перетягується у нас діфенс під базу А, дійсно, в спину таки будуть виходити вони, і в одного гравця це доволі небезпечно було б, а їх там взагалі двоє. Де не менше, Na'Vi заходять під план, будуть ставити бомби та вибити її 4 в 3, маючи тільки один калаш у фліта, при тому бити, ну, доволі важко. Хіба що за все команда Outsider зараз розраховує на екзит фраги, і ось тоді так, вони можуть і поставляти палку в колеса цьому колективу. Так, ну що? Ну, вибухівку так, буде вибухати, що вона і робить, в принципі. Ну, по плану. Вони намагаються вибити просто девайс, а тут нічого такого, що не прочитали ми з тобою. Так, в принципі, команда Na'Vi зараз непогана, друзі. Відіграє, боже моє, для вух ваші голоси. Дякуємо, друзі, за підтримку. Ну, то в нас у всіх коментаторів студії Майнкаст такі голоси. Ви не переживайте, все добре. Все висока якість постійно. Зараз тільки тривога закінчиться, будуть відбій. Так, тепер мене вже тихо чути, ти мене там за сильно можливо. Так, тебе ще тихіше. Ага, зрозумів, тихо чути. Я б зрозумів, та-та-та. Все, гарно, тепер буде чітко, я думаю. Можна буде ідеально. Давайте, чат, кажіть, як мене чути на рахунок з Петровичем, бо тому що ми просто зота парочка твікс, і ви заслуговуєте того, я що чути нас ще краще. Та ні, по ідеї повинно все бути добре. Так, друзі, все чутно дуже непогано, файно чути. А от щоб файну гру ще продемонструвала команда Na'Vi заради фанатів, які зараз сидять на трансляції. 10 тисяч глядачів! Знову всім привіт, друзі! Нагадаю, що це Катавіце. Нагадаю, друзі, щоб витицяли на банер під трансляцію, забирали 200% до першого депозиту від наших партнерів GGBet. Клікайте по промокоду GMC. Величезна купа цікавих подарунків для вас. Не забувайте, звичайно, і підтримувати Збройні Сили України і кайфувати від того, який мерч від Мінкасту виносити. Ну, подивіться на пана Віталія Волочая, так? Вілат, який на фотографії під банером під трансляцію. Який він класній шапочці. Ну, мені здається, помпоном, я перепрошую, шапка з помпоном, це просто дитинство, це вінтаж, це просто кохання. Так, так, так. І це варто замовляти, носиш, кайфуєш і підтримуєш ЗСУ. І я навіть сам, як тільки повернуся, зразу собі наберу повну мерча від Майнкасту. В принципі, в мене вже є таке в планах, і десь скоро потім в соціальних мережах скину апдейт на рахунок шапки з помпоном і її зимового використання, тому що треба десь знайти трошки снігу, щоб, знаєш, протестити там прям її можливість класно на мені сидіти під час якихось спусків, можливо, нереальних. Ну, а тим часом Na'Vi знову ж таки тут щось хитрять. Вони цього разу не стали стояти під базою А та Б, цілому нормально зайняли вулицю, без контакту поки що проходить далі. У аутсайдерс не те, щоб на даний раунд є якісь хороші можливості, тим не менше. І ФМСок, і Галіли, Калаш є, це небезпечна зброя. Ми знаємо, що аутсайдерс можуть стріляти, в тому числі Кайрон, якого поки що 23-17 несе прям цей сервер дуже-дуже непогано. Кікер те, що для мене особисто дивно, не вмикається в даному протистоянні, та його 4-14 дуже дивні для мене.
І ось такий спад для нього не типовий. Ну а тим часом Файм, до речі, вже дає інформацію про розкид під Аплантом. Не знаю, скільки тут взагалі тулятах гравців. І що саме цікаво, Наві досі сидять разом з Сімплом на вулиці, там на лонгу, снайперська гвинтівка, намагається когось підчепити, може якийсь чек від діфенса. А його тупо немає, тому що вони всі вже в чотирьох сидять на базі Б, і дивись, Наві, можливо, зараз спіймають прикол з перетяжкою. Угу. Грають достатньо повільно, знову 30 секунд часу, і треба зараз вже народженим перемагати, готувати свій вихід на базу А. Саме туди готуються, там і Сімпли є зі снайперською гвинтівкою. Але якщо зараз команда Outsider зможе якось підловити Фейм, флешку ловить перший, падає Валерій Ваховський, Фейм не вже зможе зробити мінус по Сімплу, як же все непогано було у Наві, а вибухівку поставити вдається чи ні? Так, по ідеї Electronic ставить за зеленим, але далі вже Джейм відкривається, Джейм за каром, інфи немає, у команди народжені перемагати, зараз Electronic першого приймає, ситуація 3... 2-3 вже. Кікер дає голову по Денису Шаріпову. Джейм грає зараз і буде перевіряти НПЛа за клумбою. При цьому на банані грає перфект. Олія, не можна підставлятися. НПЛ треба забирати. НПЛ, жахлива позиція. І це провал, друзі. Чекай, 20 секунд залишилося до кінця, в них немає кітів, все ще тут перфекту, але фліт з калашиком не дає шансів, та це просто вже, ну не знаю, якийсь ринок девайсів, який може зараз знайти команда для себе Outsiders, там вони беруть 13-й пойнт, знову з Наві вирівнюючи рахунок. Враховуючи, як це все далі діло у нас буде продовжуватися, я би тут не відміняв, ти знаєш, овертаймів, враховуючи всю цю ситуацію 11-11, 12-12, 13-13. Так. Це дійсно може бути. Ну подивися цей епізод, де Фейм забирає просто двох. Чому гравець на карі з не найкращим девайсом, але встигає зробити мінус 2? Ну то ж взагалі жахливо все. Ну як ми бачимо, так, фліт ще й зміг переграти перфекту, друзі. Неприємно. Наві не задоволені, але задоволена команда Outsiders, і то є не дуже приємно. Треба народжений приймати. Ось, це важлива пауза, але цікаво, від кого це? Від команди Outsiders чи Наві використали останню, тому що у народжених перемагати паузи, якщо не помиляюсь, вже не залишалось. Ти знаєш, насправді, враховуючи механіку того, як працюють паузи, що ворожий тренер теж може цей момент почати навалювати і їздити по вухах своїй команді, то Блей так чи інакше користається. Ми вже побачили, що картини там вівкнули повторчики. Почав розказувати, що де, куди, можливо, навіть про те, що хлопці, це ваша гра, грайте трішки повільніше, тому що десь оце спішите, можливо, цей самий момент з перфекту на карі, це і було, що він просто полетів вперед трішки задалеко. Ну і в них є гроші. Є гроші, правда, тільки останні. Два Мактена, калаш, Сімпл зі снайперською гвинтівкою. Знову ж таки, Сімпл на цій мапі дає жару. 21-13, та все виглядає непогано. Однак деяких гранат не вистачає. І є там знову ж таки снайперська гвинтівка у суперника. І вже перший контакт намагається розіграти Сімпл під коном. Ну але поки що всі залишаються живі. Так, намагається грати агресивно, навіть з двома Мактенами. Будуть якось грати, можливо, під шортом зараз. А будуть грати і виходити на базу Б. Зараз подивимось. У принципі, двоє гравців вже на дитячий майданчик проходять. Будуть грати через мідл в нас біти НПЛ. Двох молодих відправляють. Electronic перевіряє зараз, до речі, праворуч від себе. Монстр, ну і далі не виходить, тому що, ну, флешки не було від Сімпла, вони чекають певного таймінгу, знову Наві ось так грають, ну, дуже цікаво, тому що вони то грають швидко, вилітаючи на басайт, це був тільки один раунд за атаку, чи грають дуже повільно, і останні раунди це дійсно дуже повільна гра, яка, ну, поки що, як на мене, задоволення мені вона приносить, але результату не дуже багато. Ну, в принципі, нам і вдається час від часу програвати свого суперника з такими моментами, але ти знаєш, Outsiders, я би сказав, адаптуються. Вони адаптуються до того, як грають Наві, починають відповідати на повільні виходи якраз такими хитрими позиціями, ловлять вже на пізніх таймінгах Наві, перестрілюють, що саме головне, і ось тобі привіт. Ми або втрачаємо бомбу і ледве-ледве намагаємося її поставити, тим часом під Б, справжня заруба, перфекту, забирає Кайрона, фліт на розміні, Сімпл не встиг нікого вичепити, це 4 в 4, і знову ж таки, 25 секунда, бомба не стоїть, плент не вибитий, тільки перетяжка йде через кон, у нас Б, плент, це величезна проблема, кікер грає під смоками, найкраща статистика, можливо, зараз помилиться, приходить Джейм, починає розкидувати Сімпл, за колоною перекидує, бомба намагається влучити, мінус по кікер, то прекрасно, однак Джейм вже на болоті, він сидить, він чатує, в нього снайперська гвинтівка, прекрасничує свого суперника, фліт, 4 хп, чи є там якась хаєшка, її немає, придеться йти до контакту, але бомба встановлена. Джейм зараз може підловити і Сімпла, який грає за колоною, при цьому фліта там буквально добити, ну просто подивіться на фліта і він помре від вашого погляду. Команда Наві, вибухівка стоїть, Джейм грає на воді, Джейм забирає Ніпла, немає різниці і немає розміну, зараз Ніпл там був теж червоний на половину, Джейм далі працює, перевіряє піски і просто чекає, а йому в спинюку сюди, каже перфекту, знищує Джейма, 14-13, вибивають снайперську гвинтівку і економіку команді Outsiders.
Ой, ну, на рахунок економіки, це ми зараз з тобою поглянемо, тому що там залишалося ще кошти у Фліта та Джейма, плюс одна гвинтівка ще автоматично залишається на руках, це буде ще і калаш, якщо його не доб'ють. Ні. Не добили, це означає, що там один девайс є, два можна 100% дропнути, ще взяти два пістолі. В цілому аутсайдери зможуть зробити зараз вольове рішення, але... піти на якийсь форс та за рахунок нього не дати Наві прийти на 15-й. Так. Як ми з тобою бачили, буквально два раунди назад, коли Наві заходили на пізному знову ж таки під А, що там сталося? Фамас, Галіл та Калаш, і цього було достатньо для того, щоб аутсайдерс виграли раунд. Так, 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 але це зараз, якщо команда... Так, аутсайдер закупляється, в них лосбонус 1900, це раунд на мапу, друзі. Це може бути раунд на мапу. Два сайленсери, снайперська гвинтівка в калаш, аутсайдерс і Кайрон з пістолетом дають це таки йому пограти з П250. Це дійсно може бути раунд на мапу. Але залежить від того, як команда Наві проведе цей раунд. Тому що якщо це знову буде раунд, там вихід на 10 секунді... То мені здається, їм, ну, це буде дуже важко щось зробити. Тим паче у них лос бонус теж, ну, коштів не дуже багато. Ну дивись, дійсно, форс від аутсайдерс, останній шанс. Вони або зараз беруть перемогу та роблять знову паритет, або відпускають Наві на мап-поінт та і вже, ну, напевно, на повноцінний мап-поінт буде говорити 16-13. Тим не менш, для Наві це величезна проблема. Джеймс зі снайперською гвинтівкою, два автомати в вигляді емок та один калашик. Кайрон єдиний, хто залишається без девайсу. До речі, я здивований. Можливо, через те, що в останніх раундах він не вбивав, тому зараз його, так би мовити, покарано та просто віддали пістоля. Хоча, можливо, він буде першим, хто буде на підборі грати якомусь. І дивись, знову ж таки, база Б у аутсайдерс укріплена. Чотири гравця знаходяться там. Тільки один фейм залишається під базою. А і Наві не хочуть туди йти. Навіть до останнього судять під монстром 40 секунда, а вони досі не зайшли. Тут не зайшли, і Джейм вже починає їх розстрілювати по одному. Мінус перфект. Розмін від сімпла. Прекрасний мінус. Отак це по кікерту. Кікер такий поки що не грає на цій мапі. Так, поки що у кікерта проблеми, але у Наві теж не найкращим чином виглядає ситуація. Треба зараз зміг втікти на сайт, при цьому ще перевірити Фейма, який грає на карі. А це може бути великою проблемою. Знову 17 секунда, знову вихід. За каром грає Фейм. Ще одна флешка, треба Фейм приймати у свого опонента. Кар треба прострілювати. Фейм червоний. Фейма з трьох сторін заходить ставити, треба вибухівку. Де вибухівка ставиться від Дениса Шарипова? Ситуація 4-3. Кайрон вже біжить крізь банк. Кайрон. Ну ні, солоденький, ти тут вже нічого не зробиш, каже йому команда Наві, і це сейф від Outsiders, це 15-13, два мап-поінти у команди Наві. Щось таке в нас є, але, любі друзі, пам'ятаємо, там за сейф снайперську готівку Джейм, Фліт також буде залишатися з калашом, Кайрон намагається знайти для себе якийсь мінус, можливо, навіть девайс, але бачимо, що його розстріляли. Приємно для Наві, що вони залишають у себе на руках аж 4 девайси, та це... Прекрасна укниця, якщо аутсайдерс, хто знає, можливо, наступному раунді таки виграють. Але якщо дивитися на це позитивно, 16-13 це саме те, що потрібно Наві. Єдине, тим не менш, я от не знаю, Наві що взяли в спонсора якогось виробника в Лідола, чому 10 секунд кожен раз ставиться бомба? Це стиль Наві. Вже, напевно, як тільки прийшов сюди Блейд, як вони почали грати, вони достатньо частенько такі раунди відіграють, але спонсор... На Оверпасі просто, знаєш, воно якось так ризиковано дивиться. Сталеві... Нерви просто мають Наві, фанати їх. Ну, як то є мемчик, так? Де сидить діду якийсь і каже, я в свої 20 відчуваю, свої, скільки там, 40 відчуваю себе на 20, чи навпаки, я не пам'ятаю цей мемчик. Це про сім плачеш? Так, так, так. Відчуваю себе достатньо потужно. Фейм помиляється! Ось так ось проти Валерія Ваховського зіграти не вдається. І ось прилетіло цьому одному гравцю, навіть тепер більшості, і електронік, і далі забирає кікер, та непоганий мінус, при тому перекрили повністю всіх, контролюється база Б, спуститися зараз через кон теж не можна, Карон знаходиться там, але що в них ще є, більше нічого. Джеймс снайперської гвинтівки, напевно, зараз саме найбільша проблема, яка може дістати до Наві, які будуть бігти ще з бомби, тому що база ніби контролюється, а з іншої сторони ставити, тобто немає чого. Бій тільки-тільки зараз команда починає переходити. Якщо Джейм в правильний момент проконтролює коннектор, то у Наві будуть, можливо, і велетенські проблеми. Ну, але Джейм не знає про те, що бомба поки що не дійшла. В принципі, діфенс зараз шемурежиться, тому що, не знаю, можливо, це все був фейк, і це вихід буде на базу апра, тому летить за пальничкою, Джейм виходить, дає мінус по перфекту, прекрасний мінус. Але бомба досягає до планта, і тепер треба думати про вибиття. 3-4 ситуація, Наві в більшості. Так, Наві в більшості, Кайрон буде грати чи крізь шорт, флешка ще одну залітає від Джейма, при цьому Кайрон, він в бомбанді, забирає, Джейм при цьому не поспішає виходити, він перевіряє спину, сімпла забирає, 2-3 ситуація, команда Наві забирає, фліта, вже останній залишається Джейм, ще один мінус, при цьому може він спробувати взяти цей клатч, Джейм відкидує хаяшку на болото, де звідки може прекрасний він звідти прийти, так, ну Наві тут прекрасно стали, до побачення, телебачення. Headshot.
хедшот від гравця Наві на саме-саме фінал, тобто вишенька на тортику на цьому оверпасі. Притому, любі друзі, нагадую, що це оверпас, перша мапа даного протистояння. І це пік команди аутсайдер. Для Наві надзвичайно важливо було забрати цю мапу свого суперника. А далі у нас Інферно, уже пік на посунці. Там 100 сабочок залетіло від пана. ENCX1, дякуємо тобі, друже, за 100 подарованих сабочок. Дякуємо, друзі, що залишаєтеся.